українське місто Лапаєн-Транта. Одне з найближчих до Санкт-Петербурга, і російських туристів тут постійно потоки. Одна з популярних для росіян локацій – річкова дамба, яка щодня відкривається під гучну музику. Останні кілька тижнів репертуар починають українським гімном. Це один зі способів фінів продемонструвати свій протест проти російської агресії в Україні. Щоправда, зреагувати дієвіше і закрити в'їзд для росіян за 5,5 місяців війни фіни не спромоглися. Зараз у Фінляндії ведуться активні дискусії щодо візового питання. Звісно, якщо росіяни не приїжджатимуть сюди, бізнес втратить прибуток, і це прикро. Однак важливо, щоб незалежну країну не захопили і люди не гинули на війні. Це значно важливіші цінності. Через фінські кордони із фінськими візами росіяни можуть подорожувати до будь-якої країни ЄС. Фінська влада наразі дійшла згоди лише щодо сповільнення видачі віз. Посольства просто скорочать робочі дні. Водночас прем'єр-міністр Фінляндії закликала ввести загальну заборону на в'їзд для російських туристів у всьому Євросоюзі. Неправильно, що в той час, коли Росія веде агресивну, жорстоку війну в Європі, росіяни можуть жити нормальним життям, подорожувати Європою, бути туристами. Це неправильно. З аналогічними закликами виступили влада Данії, Латвії, Литви, Естонії. Чехія, яка головує у ЄС, винесе питання на обговорення на перше після літніх канікул засідання міністрів закордонних справ ЄС. Західні журналісти вже цього тижня вимагали від Європейської комісії чітко озвучити свою позицію з цього питання. Чи буде Єврокомісія озвучувати своє бачення країнам-членам, які одноголосно вирішуватимуть питання заборони віз для росіян? Якщо певні країни уже самостійно ухвалюють такі рішення, то чи не краще, щоб ЄС усім блоком зробив відповідний крок? Речники Єврокомісії у відповідь запевнили, що загальна заборона на туристичні візи неможлива, бо це суперечить чинному законодавству ЄС. Мовляв, кожна заява на візу має розглядатися індивідуально. Це безумовно на порядку денному. Та нагадаю, що Єврокомісія ще в травні видала настанови, щоб допомогти країнам-членам та їхнім консульствам зрозуміти, як застосувати часткову призупинку візових угод. Проти візових обмежень для росіян наразі великоваговики, серед яких Німеччина. Канцлер Олаф Шольц кілька днів тому заявив, візи уже скасували для оточення Путіна. Ми ухвалили дуже далекосяжні санкції, які також стосуються багатьох конкретних осіб, олігархів і прихильників енергетичної мережі в Росії. І ми безперечно продовжимо це робити. Це послабило б ефективність цих заходів, якби вони були спрямовані проти всіх, у тому числі проти абсолютно невинних людей. Шольц підкреслив, це війна Путіна, а не росіян. У Києві миттєво відреагували. Не Путін, а реальні російські солдати прийшли з Росії, щоб вбивати, катувати і нищити. Росіяни переважно підтримують війну, вболівають за ракетні удари по українських містах і вбивство українців. Нехай тоді російські туристи насолоджуються Росією. А поки що ж російські туристи дозволяють собі нападати в Європі на українців-тікачів від війни. У кількох скандалах останнього тижня, до речі, фігурують саме росіяни з Німеччини. Це і двоє чоловіків, які напали на українку з дитиною за гасла «Слава Україні» кілька днів тому. Ви що, нацисти, що ли? Ви фашисти чи що ви? Хто? Фашисти ви. Ви фашисти. Ви фашисти. Якщо ви кричите «Слава Україні». Ви фашисти. І блогерка, яка чіплялась до українок у Відні. Це Херсон. На вашу Україну. Ще одна історія уже з Латвії. Там росіянка напала з лайкою на українку з дворічним сином. Сказала, що українців треба знищувати як євреїв і що Росія скоро простягнеться від Москви до Мюнхена. Латвія, до речі, перестала видавати візи російським туристам ще у перші дні війни. Проте, як і Естонія та Фінляндія, немає права відмовити у в'їзді власникам віз до інших країн Шенгенської зони. Тож очільники тих трьох країн зараз активно закликають запровадити спільну заборону від усього Євросоюзу. Поїздки до Європи чи будь-якої іншої цивілізованої країни для росіян не спадкове і божественне право, а привілей, яким не можна користуватися, доки Росія продовжує свою агресію.
Відвідувати Європу – це привілей, а не право людини. Авіасполучення з Росією припинено. Це означає, що поки країни Шенгенської угоди видають візи, сусіди з Росією потерпають від напливу росіян. Час припинити туризм із Росії. З черговим закликом до західних лідерів звернувся і український президент Володимир Зеленський. Запевнив, не проти видачі віз тим росіянам, які намагаються боротися з російським режимом. Всі ж решта повинні зіткнутися з реальними наслідками дії їхньої влади. Має бути гарантія, що російські вбивці, посібники державного терору не будуть користуватися Шенгеном. По-друге, не можна руйнувати саму ідею Європи, наші спільні європейські цінності. Тобто не можна перетворювати Європу на супермаркет, в якому неважливо, хто заходить. І головне, щоб людина просто розплатилася за ці товари. Тому візові обмеження для громадян Росії справедливі. Видавати туристичні візи росіянам уже перестали з десяток країн Євросоюзу. Проте навіть якщо це зробили б всі, крім однієї країни, двері шенгенської зони залишатимуться відчиненими для росіян. Тож Чехія зараз разом ще з кількома союзниками розробляє загальноєвропейське рішення. Чеські дипломати наполягають, це буде гучний сигнал для росіян. А ще візова заборона допоможе обмежити кількість російських шпигунів у ЄС. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Для єдиних новин подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».